У Києві спалахнув будинок для літніх людей. Там було 65 пенсіонерів і 15 представників персоналу. Всередині є хто? Так, да, третій так, у нас лежачі є. Третій. Медсестра, старші хтось. Є медсестри, всі там. На щастя, всіх людей вчасно вдалося евакуювати, і ніхто не постраждав. У прес-службі КМДА вже відреагували на цю подію та повідомили, що місяць тому тут проводилася перевірка. У закладі проводилась позапланова перевірка з 4 до 17 лютого. Тоді було виявлено 42 порушення правил пожежної безпеки та 2 порушення Кодексу цивільного захисту України, щодо яких складено відповідний акт. Власнику дано місячний термін на усунення порушень. Власники, схоже, не встигли усунути порушення або знехтували безпекою. У будівлі зайнявся дах. Поки що правоохоронці встановлюють причини, а за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки».